налево или направо? Ну, не сильно варит, пожалуйста, не сильно. Чувствуешь, как по ощущениям нормально? Супер, чим ширше і довше ми станемо, тим краще. Будь ласка, ті, хто стоять за банером, давайте ширше зробимо, щоб всі бачили, що ми об'єднуємо цей міст. Ось є ще прапор, далі, беріться на прапор, за прапори. Єдина, єдина, прапорна Україна. Дороги, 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 дороги,